Мої вітання, з вами новини Ротарі Україна. У студії працює Тетяна Цвілає. На початку випуску коротко про головне. Зустріч ротарійців дистрикту у Черкасах. Ротарі клуб «Черкаси-центр» провів навчальний семінар та ротарійський етнофест. У Харкові відкривається новий ротарі клуб. Чартер призначено на 13 грудня. Розмалюй стіну – ротарійський проєкт, який повертає дітям посмішки. Докладніше про ці та інші події за кілька секунд. Про поліоміеліт – небезпечне інфекційне захворювання, яке призводить до паралічу, в Україні активно почали згадувати влітку поточного року. Саме в липні 2015-го у Закарпатській області були зафіксовані два випадки захворювання дітей на поліоміеліт. Причиною спалаху цієї недуги визнали низький рівень імунізації. Так, на той час рівень щеплень проти цієї недуги у дітей до року знизився до 15%. Система ротарі-клубів вже не один десяток років активно працює у напрямку боротьби з хворобою шляхом роз'яснення необхідності вакцинації та залученням коштів на реалізацію цієї програми. У 1985 році ротарійці ініціювали свою першу програму «Поліо Плюс». За цей час вони зібрали і направили на боротьбу з недугою 1,5 мільярда доларів США. Нинішня ситуація зі спалахом хвороби в Україні не залишила їх байдужими. Вони спільно з іншими організаціями взялись за роботу, аби подолати страшну інфекцію. Я хочу ще сказати, що в усіх країнах глобальна ініціатива, вона працює дуже тісно з місцевими органами охорони здоров'я, мається на увазі національними органами охорони здоров'я. В нашому випадку це Міністерство охорони здоров'я, безумовно, яке несе повну відповідальність за здоров'я і дітей, і дорослих. І наша роль більше допомагати в інформуванні населення про хворобу, про шляхи імунізації і про подолання. В засіданні Національного комітету ротарійської програми «Поліо Плюс» в Україні взяли участь представники роторі-клубів з усієї України, губернатор дистрикту Барбара Павліш, представники Департаменту охорони здоров'я Черкаської області. Останні запевнили, що регіон готовий до проведення другого туру імунізації. Вакцини вже отримали. Нині, передусіма, стоїть нелегке завдання – підвищити рівень довіри суспільства і розвіяти недостовірну інформацію про негативний вплив щеплення. Адже поліоміеліт – одна з небагатьох інфекцій, яка може бути повністю ліквідована. І шлях до цього один – вакцинація. В останні дні листопада ротарійці дистрикту 2230 зустрілися на семінарі у Черкасах. Говорили про роботу міждержавних комітетів та молодіжний обмін. Подробиці та результати зустрічі знає наш кореспондент Інна Серіогло. Ми в Черкасах, старовинному українському місті. Тут проходить семінар дистрикту 2230. Приймає ротарійця дистрикту ротарі-клуб «Черкаси-центр». На сьогодні в Україні працюють 12 ротарійських міждержавних комітетів. Їх задача – сприяти втіленню в життя однієї з головних ідей ротарі – налагодження міждержавних зв'язків та стосунків між народами. Учасники семінару, що проходив в конференц-залі черкаського готелю «Оптіма», обговорювали реалізовані та майбутні проекти, ділилися міркуваннями щодо активізації міжнародних контактів ротарі-клубів дистрикту. Це дає свої плоди не тільки в площині міжлюдських стосунків, але також і матеріальні плоди. Зараз на горі розповідала нам голова Міждержавного комітету України Ізраїль про ту допомогу, яку Ізраїль надає пораненим в зоні АТО. 12 лікарів-травматологів з України пройшли навчання в лікарнях Ізраїлю. Ви знаєте, Ізраїль – держава, яка останні 40 років веде війну. Вони мають великий досвід лікування саме таких травм. Є дуже цікавий проєкт, який ми зараз, до реалізації якого ми зараз приступили. Цей проєкт, ми його як робочі окреслили, допомога і підтримка розвитку української недільної школи в Лімасолі на Кіпрі. Треба відмітити, що на теперішній момент понад 3 тисячі українців, українських громадян офіційно зареєстрованих, проживають і працюють в Республіці Кіпр. І для того, щоб молодь, щоб діти мали контакти з українськомовним середовищем, мали контакти до української літератури, ну і взагалі літератури українською мовою, створена така недільна школа.
Обговорювався на семінарі і такий важливий та актуальний напрямок міждержавного співробітництва ротарійців, як програми молодіжних обмінів. Тривалий час цей напрямок діяльності не розвивався, бо Україна не мала відповідного сертифікату. У березні цього року Україна такий сертифікат отримала. А українські ротарі-клуби – можливість активно направляти за кордон школярів та студентів за програмами молодіжного обміну. Геннадій Кройчик, обраний губернатор дистрикту 2232, звернувся із листом до ротарійців та поділився міркуваннями щодо останніх змін і подій у ротарійському житті. Задача номер один, за словами елект-губернатора, це зростання членства у ротарі-клубах. Центр ваги з питання, чим ця людина цікава для ротарі, сьогодні переміщається на питання, чим ротарі є цікавим для цієї людини. Потрібно також визначитися із завданням кожного ротарійця у ситуації, коли від розуміння того, що ротарі бореться із поліо, довелося перейти безпосередньо до процесу боротьби. Завдання просте, переконаний губернатор – донести до людей правду про хворобу та щеплення як засіб берегтися від неї, а також сприяти проведенню вакцинації. Якщо ж аналізувати механізми роботи, які сьогодні ротарі рекомендує клубам, то наголос варто зробити на стратегічному плануванні та онлайн-інструментах. При тому, що люди у нас, члени ротарі клубів України, роблять дуже багато гарних речей і, скажімо, досвідчені в гуманітарному служінні, мені би дуже хотілося, щоб вони більше вивчали практику і теорію ротарі, пізнавали ті можливості, які можна використати. І це все дало би нам додаткові поштовх для того, щоб активніше використовувати всі ці можливості і застосовувати їх в тих гуманітарних проєктах, в тих акціях, які ми робимо в себе в Україні. Ротарі-клуб «Харків Надія» запрошує на чартер відкриття клубу 13 грудня. Місце проведення заходу – Єврейський культурний центр «Бейдан». Перед початком чартеру відбудеться благодійний аукціон, присвячений збору коштів для допомоги онкологічно хворим дітям. Новий благодійний проєкт Міждержавного комітету ротарі-клубів України та Ізраїлю – безкоштовне косметичне протезування ока пораненим на Майдані або у зоні АТО. На сьогодні є можливість надати допомогу 4 постраждалим. Інформацію надсилайте на електронну адресу, що зараз бачите на екрані. А ротарійці клубу «Київ» Софії переконані, живопис може не лише доставляти естетичну насолоду, а й лікувати. І разом із дітьми розмальовують стіни у дитячих санаторіях та лікарнях. Про чудеса арт-терапії – наступний репортаж одразу після перерви на рекламу.
Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал «Дистрикту 2230». Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі! Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. 13 грудня. Єврейський культурний центр «Бейдан». Благодійний аукціон «Зіркові казки». Запрошуємо небайдужих людей. На гроші, зароблені від продажу лотів, будуть закуплені ліки для онкологічно хворих дітей. Організатори аукціону – Ротарі-клуб «Надія» та Єврейський культурний центр «Бейдан». Арт-терапія у Черкаському протитуберкульозному санаторії для дітей «Руська поляна». Завдяки спільному проєкту ротарійських клубів «Київ-Софія» та «Черкаси-центр» місце відпочинку та реабілітації дітей стало красивішим, затишнішим та яскравішим. А юні художники отримали гарний настрій і змогли продемонструвати свій талант. Несколько дней назад здесь была такая абсолютно такая вот стена, какая-то грязно-белая. И когда человек заходил, он не понимал, где он находится. Ну зашел, ну стена, ну есть. А сейчас человек зайдет и сразу скажет, боже, да здесь же дети. Ну, ми рішили тут проявити свою фантазію. Того, що коли ми всі сюди заходили, тут були просто білі стіни. Директор санаторію «Руська поляна» Леонід Лащенко вже більше 10 років у Ротарі. Нові ліжка європейської якості, новий автомобіль, дороге обладнання для лабораторії – це лише маленька частинка того, що зробили для санаторію ротарійці. Разом з Ротарі-клубом «Черкаси-центр» ми проводимо декілька програм, направлених на допомогу хворим дітям. Перша програма була «Це дитячі серця». В рамках цієї програми ми підготовили і провели дітям операції в Німеччині, в кардіохірургському центрі «Констанц Рейнтор», 29 дітей. Діти були дуже хворі, і всі операції, які проведені, були успішними, вони практично стали здоровими дітьми. Останній наш проєкт – це розмальовуємо стіни арт-терапія для діток, щоб вони могли відключитися від цієї політичної ситуації, яка є в кожній родині, щоб вони радувалися життю і малювали щось добре і красиве. Проєкт «Розмалюй стіну» вразив губернатора дистрикту 2230 Барбару Павлюш. Вона була у захваті від дитячої творчості. Ротарінці з Черкаси-центр, вони діють в місті з Києвом, так що вони придумали таку ініціативу. Це дуже раді і діти, і ми. Нам всім подобається це. Ротарійці із клубів «Київ-Софія» та «Черкаси-центр» завдяки проєкту «Розмалюй стіну» котре довели. Служіння – понад власне я. Це добрі справи, які змінюють світ, роблять його яскравішим. Надсилайте інформацію про новини вашого клубу на електронну адресу rotary@colis.tv. І ми розкажемо про них у найближчому випуску, а у продовженні програми – словник ротарійських термінів. Ротарі – назва, що вживається як для позначення Асоціації Ротарі Інтернешнл, яка охоплює клуби та ротарійців, так і для позначення ідеалів та засад цієї організації. Ротаракт клуб. Спонсоровані Ротарі клубами – клуби молодих людей у віці 18-30 років, створені з метою виховання лідерів та громадян, орієнтованих на служіння. Оголошується відбір кандидатів на річну стипендію у німецьких університетах у 2016-17 навчальному році. Термін стипендії – 2 семестри. Вік стипендіатів – не менше 18 років. На момент початку навчання у Німеччині вони повинні мати закінченими щонайменше 2 курси університету в Україні, вільно володіти німецькою мовою, а також мати рекомендацію Ротарі-клубу. Заявки на стипендії приймаються до 20 квітня. У продовженні випуску – ротарійська історія та тест 4 запитань Ротарі. Тест 4 запитань – це кодекс честі та гідності кожного ротарійця. Він був створений 1943 року ротарійцем Гербертом Тейлором, глибоко релігійною людиною. Наразі тест 4 запитань перекладений більш ніж сотнею мов. Спочатку запитань було 7. Та Герберт Тейлор вирішив, що це забагато, і залишив 4 питання, які входять до тесту сьогодні. Перш ніж подумати, сказати або зробити, запитай себе. Чи в цьому істина? Чи справедливо це по відношенню до всіх, кого це стосується?
Чи це зміцнить добро і дружбу? Чи буде це на благо всім зацікавленим? Кодекс честі Ротарі – це неупереджений і незаангажований етичний дороговказ для ротарійців у бізнесі і особистому житті. Новорічні свята та Різдво – найкращий час, аби почастувати дітей солодкими подарунками та примножити добрі справи. Полтавський ротарі-клуб запрошує приєднатися до проєкту «Ротарійський медовий пряник» і придбати для ваших діточок смачні солодощі з ротарійською емблемою. Купуючи ротарійський медовий пряник, ви не лише принесете радість своїм дітям, а й допоможете придбати розвиваючі ігри та іграшки для малюків із особливими потребами із Полтавського дитячого садочку номер 41 «Гніздечко». Полтавські ротарійці допомагають садочку з 2009 року, купують технологічне обладнання, виготовляють спеціальні дитячі меблі, організовують свята. Координатор проєкту Віктор Чубенко. Його контакти ви зараз бачите на екрані. Приєднуйтесь до смачної та благородної справи. На завершення випуску я знову запрошую вас на Черкащину. Перший ротарійський етнофестиваль «Черкаси-2015» організував ротарій-клуб «Черкаси-центр» на Дикому хуторі у Холодному Яру, одному з найзагадковіших місць Черкаського краю. Репортаж із місця події далі у програмі. Про Холодний Яр розповідають легенди. Кожне дерево, кожна стежина тут просто дихають історією та загадковістю. Незвичайне, енергетичне, сильне місце. Люди, які тут живуть, вони пронизані якоюсь такою силою від землі. Я сама змінилася, коли я почала тут працювати. Дуже, такі люди впевнені, сильні і незалежні своєю думкою. Холодний Яр не всяку людину прийме, знають на Черкащині. Він холодний для людей, які тут чужі, і хто прийшов сюди із поганими намірами. І поганих людей Холодний Яр не приймає. А от гости фестивалю «Ротарійський етнофест 2015» зустрів гостинно українськими піснями, танцями та смачними стравами. Хочу, щоб всі підняли келихи, привітали один одного з цим знаменним днем і бажаю всім веселого вечора. Музики грали так завзято, що ноги самі просилися до танцю. А при бажанні можна було і до творчості залучитися. Зліпити з тіста свою мрію, заграти в імпровізованому інструментальному гурті або зробити ляльку-мотанку. Ну, може бути, я буду це робити в Польщі, як поїду в Польщі. Моя папа! За ротарійською традицією, жоден захід, жодне свято не проводиться без доброчинності. Лотами на благодійному аукціоні етнофесту стали картини та прикраси, зроблені дітьми. Зібрали більше 6 тисяч гривень. Гроші організатори аукціону передали дітям черкаського санаторію «Руська Поляна», якому ротарі-клуб «Черкаси-центр» допомагає вже багато років. Якщо ти хочеш, щоб життя тобі посміхалося, спочатку треба подарувати йому свій гарний настрій. Важко не погодитися зі Спінозою. На цій позитивній філософській ноті я прощаюся з вами. Не шкодуйте лайків, підписуйтесь на канал та слідкуйте за випусками новин Ротарі Україна. Зустрінемось за тиждень!